Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 3 червня орієнтовно склали. Особового складу ліквідовано близько 31 тисячі, танків – 1367, бойових броньованих машин – 3366 одиниць, артилерійських систем – 661 одиниця, РСЗВ – 207, засоби ППО – 95 одиниць, літаків – 210, гелікоптерів – 175. Автомобільної техніки та автоцистерн 2329, кораблі катери 13, БПЛА оперативно тактичного рівня 535 одиниць, крилаті ракети 121 одиниця, спеціальна техніка 51 одиниця. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському напрямку. В єдності наша сила. Переможемо.